Був п'яний і не розумів, що коїв. У Чернівцях невідомий підпалив три автомобілі, які були припарковані на вулицях Герцена та Чехова. Поки вони горіли, чоловік ще й проколов шини у 28 транспортних засобах. Поліцейські здійснили подворовий обхід, опитали всіх очевидців і вилучили записи камер відеонагляду з місця злочину та прилеглої території. Палія знайшли і затримали. Установлено особи, вилучено знаряддя, а також інші докази, які вказують на причетність останнього до скоєння даних кримінальних правопорушень. Палій – 29-річний уродженець Херсонщини. Він приїхав в Чернівці. І тут немає постійного місця проживання, кажуть поліції. У скоєному чоловік зізнався, мовляв, був у стані алкогольного сп'яніння і не усвідомлював наслідки своїх дій. Тривав бак або навіть під кольоса пхав. Не виходило, пробивав кольоса, якщо не виходило, мене машини палити. Був в нетверезому стані, так. Да. Під сильним алкогольним сп'янінням. Я знаю, що я зробив це великі шкоди і великі збитки людям. Ні, звісно, би не зробив, тому що каюсь і признаюсь. Та відповідати перед законом Палію все ж доведеться. За фактами вчинення вказаних кримінальних правопорушень до єдиного реєстру досудових розслідувань були внесені відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, за що передбачене покарання від 3 до 10 років позбавлення волі. Наталя Гатеш, Чернівецький промінь.